команда, вимагаючи врахувати цілий ряд наших вимог. Частина з них врахована, і я можу чітко по пунктам і рекомендую всім іншим партіям зробити те саме. Бо всі розказують, що погано, а хто не знає, що погано. Але люди обирають нас для того, бо вони сподіваються, що хтось їм щось зробить. Розказувати, що погано, це півсправи. Що ви робите для того, щоб людей було краще, щоб людей була робота, зарплата, щоб люди мали можливість годувати свої сім'ї. Не обирають сюди депутатів для того, щоб вони розказували, як погано. Народ обирає депутатів, щоб вони зробили краще. Президент, уряд, депутати. Тому ми не тільки критикуємо, а ми намагаємося вирішити проблеми громадян наших, які на мене покладають свої сподівання. На превеликий жаль, не все вдалося нам добитися, але політика – це мистецтво компромісів. Крім того, в нас депутатів у фракції 20. Хай би кожна фракція робила те, що робить наша політична команда. І я рекомендую всім іншим відзвітувати точно так же, як зараз я прозвітую перед вами. По пунктах. Що було зроблено? Дайте мій телефон, Олексій. Значить, в результаті тривалого, напруженого політичного процесу, перемовин, консультацій, зустрічей із президентом, із головою Верховної Ради, із прем'єр-міністром, нашій команді вдалося наступне досягнути. Вибити з влади, вирвати з горла з їхнього. Бо якби ми не вирвали, вони все самі вкрали. Перше, підвищили мінімальну зарплату вдвічі до 3200 гривень. З нового року 4 мільйони українців отримуватимуть удвічі більше мінімальну зарплату. Усі, хто розказує, що не треба піднімати зарплату, вони не знають, як живуть люди. Вони не рахують ті копійки, кожна людина живе і багато з них до кінця місяця не доживають, не маючи чим годувати свою сім'ю. Коли пенсія 900 гривень, коли зарплата 1200 гривень, і мені хтось розказує, нехай вони й далі будуть такі низькі зарплати і пенсії. Бо буде інфляція, буде там, значить, зростання цін, ще щось буде. Давайте взагалі, може, людям припинимо платити зарплати, пенсії, щоб інфляції не було. Інфляції немає в одному місці, на кладбищі. А життя – це така штука, що разом із підвищенням зарплати і пенсій, можливо, і невелике зростання індексу цін. Але ми ніколи не відродимо економіку, коли 95% українців будуть жебраками. Ми ніколи не дамо допомоги бізнесу, коли в людей не буде грошей піти в магазин і купити товар. Тому що бізнес не буде працювати на склад. І тому, коли уряд говорить про дерегуляцію для бізнесу, це 5% успіху для вітчизняної економіки, а 95% – це підвищення купівельної спроможності громадян. Коли українці мають гроші, пішов у магазин, купив товар і таким чином бізнес підтримав, бо той зарплати платить, податки платить і все інше платить. Тому всі, хто мені розказує, що не треба піднімати зарплату, вони ідіоти, які не соображають, що треба українцям. Українцям треба робота, зарплата і нормальна можливість годувати свою сім'ю. Оце моє завдання, яке я реалізую. 3200, мало чи багато? Мало. Я вважаю, що по сьогоднішніх цінах мінімальна зарплата має бути 5-7 тисяч гривень. Ми будемо добиватися цього. Як тільки в мене буде можливість, ми доб'ємося, щоб зарплата мінімальна була не 3200, а 7 тисяч гривень. І чим більша в людей зарплата, тим більше в них можливостей годувати свою сім'ю, відпочивати, заробляти, платити за комуналку і за ліки. А в нас 25 років всі розказують, як погано, піднімають кожен рік зарплату максимум на 5-10%, а потім людей присаджують на субсидії, на дотації, на субвенції, на подачки перед виборами. Бідні люди ніколи не обирають чесну владу. Подивіться результати виборів. За 300 рублів продають голос. А якби людина мала нормальні гроші, вона б не брала подачки на виборах, і тоді ми мали чесну владу, багату країну, сильний бізнес, і головне, українці б мали роботу. Наступна наша вимога, яка врахована. Півмільйона українських пенсіонерів отримують сьогодні пенсію менше тисячі гривень – 949 гривень. Ми вибили, вигризли, з горла вирвали у прем'єра, у президента. Значить, з наступного року ці півмільйона людей отримають підвищення до пенсії 300-400 гривень. Вони обіцяють, що це буде з 1 квітня. Я хотів би, щоб це було з 1 січня. Але я не президент і не прем'єр-міністр. І якщо мені вдасться підняти пенсію цим людям, які зводять копійки, оті нещасні,
ясні 940 гривень копійок. Хтось мені каже, що це їм багато, ці 940. Так от, якщо мені вдасться підняти їм пенсію хоча б на 340 гривень, я вважатиму, що я недаремно сиджу в цьому парламенті. Наступне. В Україні 50 тисяч рятувальників, які, ризикуючи щодня своїм життям, рятують людей на пожежах, розміновуючи звільнений Донбас. Ці люди отримують зарплату 3200 гривень. Тому, коли я в Ромнах був на базі рятувальників, вони підняли це питання, і я їм пообіцяв, що я зроблю все, щоб підняти зарплату. І разом з міністром Арсеном Аваковим, я йому дякую за підтримку, головою Держслужби з питань надзвичайних ситуацій Миколою Чечоткіним, ми добилися рятувальники менше 5 тисяч гривень з наступного року не отримуватимуть. Отримували 300, сьогодні буде 5 тисяч гривень. Хтось мені каже, що це погано? Я вважаю, що так і треба робити. Наступне. Для того, щоб були гроші в бюджеті, має працювати національна економіка. Треба підтримувати національного виробника. Тому ми добилися скасування податків на ввезення в Україну нового деревообробного обладнання. Ми не дали скасувати мораторій на вивезення необробленого лісу-кругляку і водночас зняли ПДВ, зняли імпортне мито. Це мінус 30% від вартості обладнання. Це означає, що завозитимуть сюди нове обладнання, створюватимуть робочі місця для українців і головне платитимуть людям зарплату, а не вивозитимуть ліс-кругляк. Наступне, про що я хотів би сказати, проголосували ключове закон про створення державного експортного кредитного агентства. Китай, Японія, Сполучені Штати, розвинуті всі європейські країни, всі підтримують національного виробника, коли він виходить на зовнішні ринки. Для того, щоб ми мали позитивний експортний баланс, для того, щоб ми мали більше валюти з-за кордону, ми повинні допомагати держава інструментами кредитування, страхування, гарантування ризиків, повинна допомагати вийти нам з нашим товаром на зовнішній ринок, щоб ми не залежали від кредитів Міжнародного валютного фонду чи інших подачок, а щоб ми самі заробляли, приводили сюди валюту і людям платили зарплату. Я сподіваюся, що президент сьогодні цей закон підпише. Ну і нарешті, саме головне. Може, хто забув, багато хто тут навіть не знає. Україна 3 роки перебуває в стані війни, відбиття російської агресії. Хтось мені розказує, що не треба бюджет, бюджет поганий. Покажіть мені хороший бюджет за 25 років. Немає, не буде ніколи, навіть якщо Ляшко напише бюджет. Звичайно, він буде кращий від усіх тих, хто писав до мене, але він все одно буде не ідеальний. Ангел, коли з крилами летітиме, комусь заважатиме шорох його крил. Тому немає ідеальних бюджетів. Але залишати армію без бюджету, без фінансування, без озброєння, без зарплат, мені Тимошенко, мені Опоблок розказує, що, мовляв, нічого страшного, коли не буде бюджета, армія буде отримувати 1/12 від видатків. Уявляєте, в 12 разів знизити видатки на армію в умовах війни. Хай вони собі зарплату в 12 разів знизять. А військовим зарплату підняти. Люди, які щодня віддають свої життя, ми не знаємо, вони завтра будуть живі чи не будуть? Яке ми маємо право позбавляти їх зарплати? Яке ми маємо право, не голосуючи за фінансування армії, позбавити їх можливості отримати сучасну зброю, сучасний захист, засоби, сучасне обладнання? Це роблять тільки ті, хто працює на Путіна, на ворога. При Сталіну таких би розстріляли. Я б зробив би точно так же. Якби в мене не голосували за бюджет армії, я б їх розстріляв би як ворогів народу і зрадників, і шпигунів російських. Чому? Зверніть увагу на табло, коли голосував з бюджет. 2-0. Хто ці 2-0? Опоблок, кремлівські троянські коні і Батьківщина на чолі з московською Зозулею. Після того, коли 3 роки підряд Тимошенко під будь-якими приводами не голосує за бюджет, вона не голосує за бюджет з однієї причини. Виконує завдання Путіна, щоб не було грошей на армію. Батьківщину треба перейменувати в московську родину і московську Зозулю відправити туди, звідки вона прийшла. Коли Путін напав на Україну в 2014 році, Тимошенко закликала не захищати країну. Тимошенко закликала не провокувати Путіна і бути голубами миру. Коли українці повстали і почали захищати Україну, Тимошенко і Опоблок сьогодні не голосують за гроші на армію, щоб наші військові були беззахисні, щоб українські сільські хлопці, міські хлопці поверталися додому в гробах, тому що в них не буде бронежилетів через Тимошенко, Опоблок і Путіна, у них не буде танків, у них не буде зброї. І тому, коли мені розказують, що я
я не повинен підтримувати бюджет, який дає захист, який зберігає життя українських солдат, які захищають нашу країну на фронті, це можуть розказувати тільки люди, які ніколи не були на фронті, які не знають проблем солдат, які працюють на ворога. Тимошенко разом із Опоблоком, жоден депутат Опоблоку і Тимошенко ніколи за три роки війни не були на фронті. Тимошенко за три роки війни ніколи, ні одного разу не була в госпіталі, ні одного разу не зустрілася з пораненими, без рук, без ніг, тяжко поранених, які вижили чудом. Вона ні разу з ними не зустрілась. І вона сьогодні мені каже, щоб я їм ще не давав грошей на компенсації вартості протезів, на відновлення їхньої життєдіяльності, на те, щоб їх не вбивав мій ворог, який сьогодні рве мою землю. Це можуть робити тільки ті, хто працює на ворога і ненавидить Україну. Пане Олеже. Я не дам їм знищити Україну. Я в опозиції до цієї влади, яка є, але я українець і я не в опозиції до України. Пане Олеже. Я роблю все для того, щоб захистити нашу рідну країну. Пане Олеже, скажіть щодо зарплат. От сьогодні стоїть також документ, який підвищує зарплати депутатам. Фактично до кінця року голова отримуватиме приблизно 30 тисяч гривень, депутати 26. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю з цього приводу так. В першу чергу треба зарплати піднімати українцям. І ми це робимо. Моя вимога – радикальне підвищення мінімальних зарплат для українців. Ми цього добились. Мало, недостатньо, але краще, ніж 1600. Буде 3200, потім будемо добиватися далі. Вигриземо все, що можна, щоб люди мали зарплату. А потім будь-які підвищення зарплат чиновників мають бути прив'язані до економічного зростання в країні. Є економіка, є зростання, можна піднімати зарплати. Ви будете проти голосувати? Зростання немає, значить питання не своєчасне. То ви не будете голосувати чи проти будете голосувати? Зараз розглянемо, що нам пропонують, бо нам вже завжди кота в мішку підносять, а потім виявляється, що депутати голосують, не знаючи за що. Ляшко і команда Радикальної партії голосує за те, що треба Україні і українцям. Наша мета – економічне зростання, подолання безробіття масового, створення робочих місць і подолання бідності. І все, що від мене залежить, я роблю. З одного боку, захист армії, підвищення соціальних стандартів і найголовніше – підтримка національного виробника. Тому що коли не буде національної економіки, коли в людей не буде грошей, Україна буде бідна, залежна, нещасна і її голими руками хто завгодно візьме. Жоден дипломат не вартий нічого, коли за його спиною немає потужної армії. Потужної армії не може бути в країні, де люди бідні, де немає економіки, де немає грошей. Тому це все елементарні речі. І голосуючи за бюджет, ми голосуємо за армію, ми голосуємо за підвищення вдвічі зарплат людям, за безплатні ліки з нового року, безплатні ліки від діабету, від астми, від тиску. Я добився цього. У нас 400 тисяч людей минулого року померли від серцево-судинних захворювань, тому що в них не було грошей купити таблетку, тому що вони заходять в аптеку як в музей із своєю копійчаною пенсією. Я добився, щоб ці мільйони українців могли врятувати своє життя, отримавши безплатно ліки. І ви мені хочете сказати, що я не можу за це голосувати, що я не повинен дати українцям більшу зарплату, більшу пенсію, я не повинен дати українцям безплатні ліки, я не повинен дати українцям можливості працювати, заробляти, підтримувати національного виробника, чи я не повинен дати армії зарплату і гроші на засоби захисту і озброєння? Хто я тоді такий, якщо я всього цього людям не дам? Для чого я тоді сюди прийшов? Для того, щоб красиві розмови молоти, язиком ляпати? Так 25 років всі ляпають язиком, а народ все гірше і гірше. При всіх гірше, при нас буде краще. Дякую. Ну і ми бачимо, що розпочинається засідання Верховної Ради.